Вперше в місті Виноградів за сприянням народного депутата Владіслава Поляка відбувся всеукраїнський турнір з боксу, участь у якому взяли 25 команд з різних регіонів України. Наш клуб є офіційно зареєстрований, всі діти тренуються офіційно і завдяки цьому мають можливість представляти наше місто Виноградів, а також Виноградівську ОТГ на всіх заходах, на різних міжнародних турнірах, на всеукраїнських турнірах, на чемпіонатах областей, на чемпіонатах України. Спортсмени різної вікової та вагової категорії будуть змагатися за першість протягом 3 днів. Учасників близько 200 з категорії від 2014 року народження до 1992. До нас приїхало більше 25 команд із різних регіонів України. Бої розплановані на як на молодші вікові і вагові категорії, так і на дорослі вікові і вагові категорії. Сьогодні відбудуться бої за вихід у півфінали. Завтрашній день присвячений півфінальним поєдинкам. Ну, а фінальні поєдинки відбудуться вже в неділю, де будуть визначені переможці, і всі спортсмени будуть нагороджені грамотами, медалями і кубками. Зі сцени учасників та гостей турніру привітав заступник міського голови Віталій Любка та побажав всім удачі та перемоги. Хочу всім побажати міцного здоров'я, учасникам хочу побажати уникнути травм, хороших результатів і перемог. Але зважаючи на ваш молодий вік, я більш ніж переконаний, що ще багато-багато перемог у вас ще попереду. Юнаки та дівчата перед відповідальним боєм хвилюються. Розповіла, як давно займаються цим видом спорту та як готувалися до турніру. Бокс – це екстремально, але мені подобається дуже цей вид спорту. Всі кажуть, що він не дівчачий, але дівчат багато приймає участь у боксі. Чи хвилюєшся перед змаганням? Трошки є таке. Всі хвилюються. Я виступаю у весовій категорії 64. Перед змаганнями мало хвилююсь. Це в кожного спортсмена має бути таке чувство. Але як все, настроєн на перемогу. Думаю, що виграю, але там як вже буде. Боксом займаюся рік, не також і багато. І всім спортсменам желаю файно виступити, сильного духа, не боятися зайти в ринг. Це найважливіше. Зі сцени директор боксерського клубу «Нокаут» подякувала всім тим, хто приєднався до цієї знаменної події та відзначила їх подяками. Хочу подякувати, звичайно, людям, без яких не могло пройти ні відкриття спортивної секції, ні відкриття цього турніру. І хоч сьогодні його немає з нами, але наша подяка звучить, Владислав Миколайович Поляк, саме до вас. Турнір став важливою подією для міста. Тут сподівається, що він стане традиційним. Перше в історії міста відбувається всеукраїнський турнір з боксу, присвячений створенню Виноградівського боксерського клубу «Нокаут». Не зі слів знаю, що які були перешкоди при створенні цього клубу, але наша команда однодутів, команда ентузіастів та професіоналів показала хорошу роботу. Клуб створено, клуб функціонує, клуб приносить чудові результати як на всеукраїнських, так і на обласних та районних змаганнях. Дуже відрадно, дуже приємно, що саме в нашому місті відбувається перший такого формату чемпіонат. Надіємося, що він буде зараз започаткований і вже в наступному році так само пройде такого формату. Дехто вже має фаворитів, проте удачі бажають усім. Я вболіваю за здоровий спосіб життя, за спорт і найпереможецький. Ну, звісно ж, буду вболівати за наш виноградівський боксерський клуб «Нокаут», але хай переможе найкращий і найсильніший. Розвивати спорт серед молоді важливо, адже це загартовує як і духовно, так і фізично. Всім учасникам змагань всі присутні побажали удачі та переможе сильніший. Звичайно, усім учасникам бажаю перемог, хороших результатів, гостям свята, гостям нашого міста отримати приємні враження і отримати задоволення від цього турніру.